Херсоні в туристичному комплексі «Фрегат» відбулася всеукраїнська тренінг-програма для лікарів «Мистецтво лікування» післядипломний курс професійного вдосконалення. Провела захід всеукраїнська громадська організація превентивної та антиейджинг-медицини за підтримки Міністерства охорони здоров'я, Національного медичного університету імені Богомольця, Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика, Харківського національного медичного університету, Департаменту охорони здоров'я Херсонської області. Прекрасний захід, і ви вже вдруге приїздите до Херсона. І скажіть, хто автор ідеї цього? Автором тренінг-програми для лікарів є наша голова Асоціації превентивної та антиейджинг медицини, це професор Ольга Миколаївна Парна. І відповідно такі от конференції ми проводимо для того, щоб підвищити освіту лікарів, професійну освіту саме. Ми з такою програмою їздимо в різні міста України, як правило, ну, періодичність раз на рік ми намагаємося бути в якихось обласних центрах, ну і от вдруге у вас у Херсоні. Попередня програма викликала жвавий інтерес серед лікарів Херсонщини. Була позначена плідною роботою. Учасники її отримали корисні знання, які включили в свою практичну діяльність. Тому цього разу бажаючих пройти курс мистецтва лікування чимало. Якщо ми тоді приїжджали восени і більше було присвячено профілактиці простудних захворювань, то зараз більше все-таки акцент на профілактику хронічних неінфекційних захворювань, серцево-судинних захворювань, захворювань дихальної системи. Можливо, якісь лекції будуть цікаві, ті, які для профілактики дерматологічних захворювань в практиці сімейного лікаря. Також очікуємо доповіді лор-спеціалістів декількох. Я думаю, що всі спеціальності, особливо сімейні, лікарі, які є широкого профілю, такі лікарі, то вони знайдуть для себе щось цікаве обов'язково. Відкрила конференцію головний спеціаліст терапії Департаменту охорони здоров'я Людмила Климюк. Вона підкреслила актуальність події в умовах сьогодення, її важливість і побажала успішної роботи всім присутнім. К нам дійсно регулярно приїжджає мистецтво лікування. Ця конференція проводиться висококваліфіцированими спеціалістами. Це дійсно дуже потрібна і полезна інформація, якою користуються наші доктори в течение всієї своєї життя. Безусловно, каждому доктору необходимо всю свою жизнь продолжать обучение, потому что с каждым годом, с каждым месяцем поступает новая информация, новые события, которые необходимо использовать в повседневной жизни и в общении с пациентами. До участі у форумі організатори залучають провідних спеціалістів, вчених з різних вишів України. І в нинішній програмі багато відомих імен. Доповіді фахівців, яких спеціально прийшли послухати херсонські лікарі. Одна із головних тем моїх, яку я сьогодні буду озвучувати, це ітоги простудної зими. Самые главные итоги. Прививка удалась. В этом году, как и в прошлом году, 100% попадание производителей прививок против гриппа. Я эту тему поддерживаю с 1995 года. Как и в прошлые годы, я не видел ни одного случая среди смерти среди привитых, потому одна из моих тем, я буду призывать по-прежнему в будущем сезоне осенней, осень придет, прививаться. Вторая главная тема – это большая эффективность прямых противовирусных препаратов. Я не против препаратов, которые очень сильно рекламируются. Такая фраза есть – ведь гриппа – это простуды. Но на самом деле самое главное, если мы заболели простудой, надо принять прямой противовирусный препарат. Вот я о них буду говорить. Их не так много, их всего три. Но это основное. А потом все остальное, что мы видим в телевизоре. Ведь гриппа, то простуды. Но самое главное, иметь упаковку дома. Мы провели специальное исследование. А какие же это препараты вот такие? Их три, пожалуйста, я назову. Ну, Тамифлю, Инговирин и Ремовир. Я не против других препаратов, но они помогают нам пережить простуду. А эти препараты непосредственно действуют убийственно на вирус гриппа и простуды. И расскажу, как пережить этот трудный период. Я буду рассказывать о так называемых патогенетических средствах. Прежде всего, это средства от кашля, потому что у каждого, кто заболел простудой, кашель – это непременный атрибут. И вот какие препараты наиболее показали себя в этом сезоне от кашля, я и буду рассказывать. Ну и, конечно, закончу антибиотиками, потому что, к сожалению, кашель иногда тянет за собой бактериальное повреждение верхних дыхательных путей. Вот я буду немножко рассказывать
использовать, какие антибиотики рационально. В конце гриппа, вот одна будет моя идея, не применяйте антибиотики в начале простудного периода, не открывает путь бактериям. Примите противовирусный препарат, а если кашель превратился в гнойное осложнение, вот тогда, пожалуйста, антибиотики. Но это не так много людей, 15%, а мы, к сожалению, большому числу наших пациентов назначаем абсолютно безосновательно антибиотики. Вот это будет идея моего доклада сегодня. Надактуальні питання, цікаві, так би мовити, сезонні теми розглянула конференція. Попереду літо і відпочинок. Щоб убезпечити себе, треба володіти потрібною інформацією. Треба знати про багато речей. Наприклад, про те, які інфекції нам загрожують. В Україні на сьогоднішній день залишається дуже актуальний кір. Не дивлячись на те, що зараз, на сьогоднішній день, на Херсонщині епідситуація більш-менш спокійна, ми повинні сказати, що за останній тиждень на кір в Україні захворіло 1070 чоловік. Ну, це досить багато. І тому кір залишається на сьогоднішній день, ще раз повторю, актуальною інфекцією. Є можливість вакцинуватися. І пані Супрун каже, що в Україні завезено 800 тисяч доз бельгійської вакцини відносно кору. Так що ті, хто знає, що у нього немає захисного антитіл, ті, хто хоче забезпечити те, щоб не було у нього захворювання, вони можуть звернутися до свого лікаря, в тому числі дільничного лікаря, лікаря-інфекціоніста, де їм буде запропонована вакцинація. Попереду літо, сезон відпочинку. І скажіть, будь ласка, які інфекції загрожують нам влітку? Літні інфекції – це те, що в першу чергу чекає Херсонщину, теплий край, де є багато водойомів, де є море, де є річки. І це ми повинні сказати про кишкові інфекції. Кишкові інфекції, які передаються забрудненими харчами, з водним фактором. І я хочу нагадати, що на першому місці це кишкові інфекції, пов'язані з вірусами. Ротавірусу, норавіруси. Чому я наголошую на це? В першу чергу нашому населенню. Тільки з'являється кишкова інфекція, зразу хватається за антибіотики, протизапальні препарати, які на віруси не діють. І тут в першу чергу треба проводити промивання шлунку кишковика, повинно призначати сорбційні препарати, а для того, щоб знати, це вірусна чи бактеріальна інфекція, повинна бути консультація фахівця, лікаря, який подивився, розібрався, вирішив питання, хворий лікується вдома чи хворий потребує госпіталізації в стаціонар. І хочу наголосити, чим раніше ви звертаєтесь до лікаря, чим раніше проводяться лікувальні засоби, тим виздоровлення більш коротке, не має ускладнень від цього захворювання, і тим ми можемо казати, що воно буде перебігати більш легко. Це саме головне. Значить, треба в першу чергу мити руки, в першу чергу треба, щоб ми з вами харчувалися продуктами, які небезпечні. Відносно цього, ви знаєте, що не купляти з дороги, як кажуть, не купляти з рук, купляти в стаціонарах ці продукти, щоб була гарантія, що вони є дійсно відносно бактеріального забруднення. Здоров'я опорно-рухового апарату, суглобів – тема, яка хвилює не тільки літніх людей. Практичні поради і рекомендації від фахівців завжди в нагоді. Влітку ми більше пересуваємося, більше рухаємося, більше навантаження на опорно-руховий апарат, особливо, якщо ми їдемо з екскурсійною метою, скажімо, там в Європу. Я би зауважила, перш за все, на хорошому, зручному взутті, обов'язково шкіряному, на низьких підборах, це 2-3-4 сантиметри, власне, ця висота є фізіологічною. Оскільки ми тривалий час перебуваємо на ногах, ноги мають бути, скажімо, також в хорошому взутті. Після тривалого перебування на ногах, в день варто вечором прийти зробити ванни такого контрастного характеру, чередувати теплу і холодну воду, можливо, навіть соляні ванночки. Ну і літо – це гарний час для спорту, для можливості знизити масу тіла, тому що ми добре знаємо, чим менше маса тіла, тим менше навантаження на опорні суглоби нижніх кінцівок, я маю на увазі насамперед, це колінний гомілково-ступеневий суглоб.
У лікаря первинної ланки не завжди є можливість повною мірою бути в курсі новин медицини. На конференції розглянуто багато цікавих питань щодо профілактики та лікування внутрішніх хвороб, які зустрічаються в терапевтичній практиці. Про нове, що з'явилося останнім часом, змогли почути херсонські медики. Світова медицина рухається дуже швидко в плані лікування захворювань, профілактики. І тому сучасний лікар в Україні повинен мати найновітніші знання. І саме такі знання під час таких семінарів, тренінгів ми отримуємо від провідних фахівців України. Тому сьогодні тут зібралися і терапевти, і педіатри, і сімейні лікарі, і вузькопрофільні спеціалісти дорослої і дитячої мережі. І я думаю, що ми з задоволенням послухаємо і навчимося всьому самому новому, що зараз є в медичній галузі. Мистецтво лікування, яка гарна і влучна назва. Як з'явилася вона? Мистецтво лікування – це такий термін, в який кожна людина вкладає щось своє. Але в цілому це є вершина професійної діяльності лікаря. Оскільки сьогодні ми говоримо про те, що наша діяльність базується на стандартах, ми зобов'язані зробити для кожного пацієнта найнеобхідніше. Тобто це стандарт. А далі наступна сходинка – це вже мистецтво. Та насправді термін «мистецтво лікування» запропонував засновник одноіменного журналу. На жаль, сьогодні його вже немає в живих, але цей термін «мистецтво лікування» і журнал для лікарів «Всеукраїнське мистецтво лікування» продовжує крокувати вперед. І так само ми назвали нашу тренінг-програму для лікарів. Формат тренінгу включав не тільки науково-лекційну програму, а й практичну. Особливість програми полягає у можливості визначення власних факторів ризику розвитку хронічних неінфекційних хвороб. Оскільки організатори роблять основний наголос на сімейних лікарях, які сьогодні є базисом охорони здоров'я, і до сімейної медицини пред'являються все більші вимоги, то є можливість пройти удосконалення практичних навиків, найбільш необхідних так званих скринінгових методів. Скринінг від слова «скрін» – просіювати. Тобто ми проводимо найбільш простіші, недороговартісні обстеження на великій кількості населення для того, щоб виявити, хто декілька людей, чи декілька десятків, чи декілька тисяч людей з популяції мають неправильні одиниці. І ми, зокрема, тут була можливість виміряти рівень глюкози, тобто це скринінг на цукровий діабет, виміряти ліпідограму, тобто це скринінг на ризик утворення атеросклерозу, на ризик виникнення інфаркту, інсульту. Тобто простий метод. Виміряв свій холестерин, виміряв глюкозу, виміряв індекс маси тіла, артеріальний тиск, фізичну активність, харчування і спеціальні шкали дають можливість оцінити так званий серцево-судинний ризик, тобто яка ймовірність, що людина захворіє на інфаркт, інсульт в найближчі роки. Чому саме це важливо для сімейного лікаря? В умовах сьогоднішньої реформи охорони здоров'я і, перш за все, реформи первинної ланки, лікар, не ще більше, але тим більше зацікавлений в тому, щоб у нього були не хворі, а здорові пацієнти, тому що держава виділяє йому певну кількість коштів. І пролікувати хворого пацієнта, вже хвору людину, на ці кошти неможливо. А от попередити захворювання, як ми говорили раніше, легше попередити, ніж лікувати. Це стає чим далі тим важливішим. І профілактична складова в практиці сімейного лікаря є дуже важливо. Це не марні слова, це те, що дійсно діє і дає можливість попередити і серцево-судинні захворювання, і діабет, і надлишкову вагу, і навіть рак. Це те, що дає можливість дійсно в дуже простий спосіб залишатися здоровим довго, чого і бажаю слухачам цієї передачі, залишатися здоровими, бути активними, ну і, звичайно, веселими, тому що було доведено, що позитивні емоції також мають захисний вплив на здоров'я. Всіх вам посмішок і гарного дня!